Параграф 20. інкорпорація руських удільних князівств до складу інших держав. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, яким чином більшість українських земель потрапила до складу Великого князівства Литовського, за яких обставин частина українських земель опинилася під владою Угорщини, Молдавії Московської держави, яку політику проводили ці держави щодо українських земель, що таке. Інкорпорація земель, інкорпорація земель, поступове приєднання, включення земель однієї держави до іншої, зі збереженням переважно тимчасово існуючих соціально-економічних відносин, утворення Литовської держави та її політика щодо українських земель. У той час, як більшість руських князів потрапила під монгольське панування, на північно-західних кордонах Русі постала литовська держава. Початок існування держави був покладений князем Рінгольдом, який у першій чверті 13 століття об'єднав під своєю владою декілька литовських племен. Син Рінгольда, Міндов, продовжив політику батька з розширення своїх володінь. Саме з його правлінням і пов'язують створення Великого князівства Литовського, Руського і Жимейтійського. Скорочено називають Литва. Столицею своїх володінь Міндовг обрав місто Новогрудок Новгородок. На середину тринадцятого століття міндовг приєднав усі литовські землі та підкорив свої. Владі землі Чорної Русі, Гродно, Слонів та інші, і частину Білої Русі, а також примусив полоцьких, вітєбських і мінських князів визнати його владу. У 1242 і 1249 роках міндов завдав поразок монголам, що посилило і зміцнило його авторитет. Важливою подією стало хрещення князя в 1246 році за православним обрядом. На цей крок міндовга підштовхнула те, що основу економічної та воєнної могутності його держави становили руські князівства. У 1251 році, намагаючись протидіяти зазіханням Тевтонського та Лівонського орденів, а також Галицько-Волинської держави, він хрестився за католицьким зразком, отримавши покровительство папи римського інокентія IV. Щоб закріпити свою владу 6 липня 1253 року, в Нову Грудку коронувався. Проте вже в 1261 році він зрікся християнства. Активна політика Міндовга викликала опіри з боку Данила Романовича. Між двома правителями спалахнула тривала війна, однак із часом вони встановили союзницькі відносини, скріпивши їх династичним шлюбом своїх дітей. Згодом, як вам уже відомо, син Данила шварно став литовським князем. Дві держави перетворилися на своєрідний щит для Європи від монгольських набігів. Після смерті Шварна до влади в Литві повернулася литовська династія. Особливо швидко зростала Литва за правління князя Гедеміна 1316-1341 роки, який завершив розпочате міндовгом приєднання білоруських земель, а також захопив частину північноукраїнських. Гедемін заснував нову столицю князівства вільно. Подальше просування Литви на південь стримувалося Галицько-Волинською державою. Після її занепаду правителем Волині став син Гедеміна Любарт. Поширення влади литовців на південь відбулося за правління Великого князя Ольгарда 1345 1377 роки сина Гедеміна. Наприкінці 1361-го, на початку 1362-го він оволодів Києвом та навколишніми землями. Потім Чернігівщиною та більшою частиною Переяславщини. Успішне просування литовців до узбережжя Чорного моря викликало опір монголів, що володіли поділлям і причорноморськими степами. Вирішальна битва відбулася в 1362 році поблизу річки Сині води. Здобувши перемогу, Ольгард остаточно закріпив за собою Київщину, Переясливщину, Поділля і Чернігівщину. Після включення цих земель до складу Великого князівства Литовського Ольгард відновив удільний устрій. На чолі князівств стояли представники як литовських династій, так і Рюриковичів. Удільні князівства перебували у васальній залежності від Великого князя і зобов'язувалися служити вірно, виплачувати щорічну данину і, в разі потреби, надавати своє військо. Польська політика на українських землях наприкінці 14-го у 15-му століттях. Після відвоювання Литовцями Подільської землі утворилося Подільське князівство, володарями якого стали князі Коріятовичі. За правління Федора Коріятовича князівство домоглося майже цілковитої самостійності. У 1392 році Великий князь Литовський Вітовт ліквідував князівство, і Федір Коріятович утік до Угорщини. Проте на землі князівства почала претендувати Польща, скориставшись особицею в Литві, у 1430 році польське військо вторглося на Поділля. Цього разу поляки зустріли сильний опір місцевого населення, очолюваного князями Федьком Несвіським та Олександром Носом. Поляки зазнали поразки, але саме в цей час між великим литовським князем Свидригайлом і Федьком спалахнув конфлікт, у результаті якого останній перейшов на бік Польщі і допоміг полякам захопити Західне Поділля. Щоб закріпитися на приєднаних українських землях, поляки в 1434 році в Галичині створили руське воєводство, а в Західному Поділі Подільське воєводство. Установлення польського панування супроводжувалося поширенням впливу католицької церкви на нових землях. Швидкий перехід українських земель під владу Литви пояснюється тим, що литовські князі дотримувалися православ'я, культура Русі мала на них вагомий вплив. Литовці фактично не змінювали існуючих відносин, не порушували традицій. Зберігалися віра, мова, судочинство. Литовці діяли за принципом ми старого не рушимо і нового не вводимо. До того ж, руські князівства не мали реальної сили, щоб протистояти литовському просуванню. На приєднаних українських землях політика Польщі докорінно відрізнялася від політики Литви. Поляки запроваджували польську систему управління, передаючи її виключно в руки поляків. Крім того, польські землевласники отримували маєтки, а в міста запрошувалися німецькі, єврейські та вірменські переселенці, яким надавалися всілякі пільги та привілеї. У результаті міста втрачали український характер, українців витісняли. З ремесла і торгівлі. На українських землях була запроваджена польська система судочинства, яка мала становий характер, тобто кожен стан мав власний судовий орган. Шляхта підлягала земському суду, міщани, магістрату, а решта старостинському суду. Отвердження польського панування супроводжувалося наступом католицької церкви на православну – на цих землях католицька церква створювала власну церковну організацію. У Володимирі, Галичі, Перемишлі, Кам'янці, Холмі було засновано єпископство. А в 1412 році у Львові архієпископство. Закарпаття у складі Угорщини. Угорські племена, що наприкінці 9-го, на початку 10-го століття переселилися до панонії сучасного Угорщина, при Дунайської низовини, зіткнулися тут із місцевим слов'янським населенням, що жило переважно передгір'ях Карпат. Щоб підкорити слов'янське населення Закарпаття, угорцям знадобилося століття. За часів розквіту Русі України та Галицько-Волинської держави Закарпаття не раз входило до їхнього складу. Після ослаблення Галицько-Волинської держави Закарпаття остаточно приєдналося до Угорщини, де було поділене на окремі територіально-адміністративні одиниці комітати. Їх очолювали, призначені королем із-поміж угорських панів намісники і шпани-жупани, що здійснювали адміністративну, військову і судову владу. Землі, особливо в низинних районах Закарпаття, роздавали угорським землевласникам. А в міста переселялися угорці, німці євреї. Слав'янське населення витісняли в гори або насильно насаджували угорську мову та культуру, піддавали мадяризації. Помітний слід в історії краю залишив подільський князь Федір Коріятович. Він отримав від угорського короля містечко Мукачеве та став намісником Березького комітету. Прихід Коріятовича і 40 тисяч подільських селян зміцнив становище слов'янського населення Закарпаття. Федір Коріятович виступав проти запровадження кріпацтва і мадяризації. із його ім'ям пов'язаний бурхливий розвиток краю. Значно зросли міста Мукачеве та Берегове. Виникло багато нових поселень. Був добудований Мукачевський замок, місто обнесли захисним валом. А поряд заснували православний монастир Святого Миколая, що діє і дотепер. Згодом у Мукачевому виникло православне єпископство. Доля Буковини за часів Русі України та Галицько-Волинської держави Буковина була невід'ємною їх частиною. У результаті монгольської навали край увійшов до складу Золотої Орди. Його північна частина, яка управлялася ординцями, отримала назву Шипенська земля. Від середини 14 століття Буковина опинилася під владою Угорщини, а південну частину краю активно заселяли волохи румуни. У середині 14 століття спалахнула боротьба. Волоського та Молдавського населення за створення власної держави, яка завершилася проголошенням у 1359 році Незалежного Молдавського князівства, Шипинська земля увійшла до складу князівства як автономне утворення, що зберігало свій статус до середини 15 століття після ліквідації автономної. В 15 столітті шипенська земля була переіменована на Буковину. Уперше назва Буковина зустрічається в грамоті молдавського господаря князя Романа І від 30 березня 1392 року, від другої половини 15 століття Молдавії довелося вести жорстоку боротьбу за незалежність від Османської імперії, володіння якої наблизилися до кордонів князівства. Спочатку Молдавія, а в її складі і Буковина, була змушена визнати васальну залежність від турків, а згодом у 1514 році безпосередньо увійшла до Османської імперії, у складі якої перебувала до 1775 року. У 14 15 століттях у шипінській землі швидко розвивалося господарство. Зростала кількість населення. Міста Хотин і Чернівці стали важливими осередками ремесла і торгівлі. У Хотині проходили найбільше в Молдавському князівстві ярмарки. Українська мова та культура справляли значний вплив на духовне життя молдавського суспільства. До середини 17 століття офіційною діловою мовою тут була давня українська, якої складали літописи та літературні твори. Великих землевласників, як і на українських землях, називали боярами українські землі у складі московської держави. Ліквідація на українських землях удільних князів у складі Великого князівства Литовського та поширення впливу католицької церкви відбулися одночасно з піднесенням Московської держави. Яка звільнилася від монгольської зверхності і була єдиною незалежною православною державою після падіння під ударами турків Константинополя 1453 рік. Ці обставини дали можливість московським великим князям вступити в боротьбу з Великим князівством Литовським за спадщину Русі України? Великий князь московський іван III почав титулуватися государем і Великим князем усієї Русі. А в 1489 році вперше зауважив Великому князеві Литовському і королю польському. Наші города, і волості, і землі, і води король за собою держить. Така позиція московського правителя спричинила майже безперервну низку він кінця 15-го, початку 16 го століть.

У битві під Оршею 1514 рік литовське військо на чолі з князем Константином Острозьким розгромило московське військо. Проте через внутрішні негаразди Литва не змогла скористатися цією перемогою для повернення втрачених у 1503 році Смоленської та чернігівської земель. У результаті, спираючись на підтримку удільних чернігівських князів, що були переважно нащадками Рюриковичів, московська держава збільшила свої володіння за рахунок Чернігово-Стародубського і Новгород Сіверського князівств. Новоприєднані землі були поділені на повіти на чолі з воєводами. Удільні князі вступили на службу до великого московського князя і отримали володіння. У 1523 році Новгород Сіверське князівство було ліквідоване. Запам'ятайте дати 1359 рік входження Шипенської землі до складу Молдавського князівства. 1362 рік битва на синіх водах. 1392 рік перша згадка назви Буковина в писемних джерелах. Кінець 15-го початок 16 го століть Литовсько-московські війни за спадщину Русі України. 1503 рік захоплення Чернігівщини московським великим князем Іваном III. 1514 рік битва під Оршою.